День буде особа 25-35 років, яка пройшла бойові дії, яка здійснює захист батьківщини. І після повернення із фронту, безумовно, потребуватиме тієї підтримки від суспільства і від держави для того, щоб повернутися до цивільного життя, для того, щоб завестися родиною, жити без остраху наслідків травматичних подій для ментального стану, відновити своє фізичне здоров'я, пройти реабілітацію, якщо буде потрібно, забезпечити працевлаштування і максимальну реінтеграцію до цивільного життя. Тому це одні із таких пріоритетних напрямків, над якими ми маємо всі спільно працювати, від обласної військової адміністрації до територіальних громад. Безумовно, одним із пріоритетних також напрямків по роботі є робота із сім'ями ветеранів і сім'ями загиблих наших захисників. Що стосується архітектури, яку ми зараз вибудовуємо, і те, що мною було вже сказано, строки до 1 вересня. Вересня ми маємо чіткий алгоритм дій, що ми далі плануємо робити.